після втрати двох літаків далекого радіолокаційного виявлення А-50, так звана Росія має намір відновити їх виробництво. Про це заявив глава Ростеху Сергій Чемезов. За словами Чемезова, відновлення виробництва зумовлене потребою повітряно-космічних сил так званої Російської Федерації у цих літаках та зацікавленістю іноземних партнерів. Він підкреслив, що виробництво планується відновити, оскільки підприємства мають необхідні потужності для виготовлення як радарних станцій, так і самих літаків. Літак А-50 був розроблений у Радянському Союзі на базі військово-транспортного літака «Ілюшин-76» на авіаційному комплексі імені Берієва в Таганрозі спільно з НВО «Вега». Він призначений для виявлення та супроводження цілей, оповіщення командних пунктів та управління авіацією. Літаки А-50 можуть використовуватися для виявлення та супроводження повітряних і надводних цілей, а також як повітряні командні пункти. Вони є важливим елементом повітряної оборони так званої Росії. Росія має 5 літаків далекого радіолокаційного виявлення А-50, з яких можна використовувати тільки 4. Деякі з них проходять процес модернізації до версії А-50У, щоб підвищити їхню ефективність. Питання щодо відновлення виробництва стало актуальним після втрати двох літаків А-50, які були знищені силами протиповітряної оборони України в перші два місяці 2024 року. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.